Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про транспорт, його проблемні питання та варіанти їх вирішень. В нашій студії голова профспілки автомобілістів та автоперевізників Дніпра Михайло Тонконогий. Доброго. Михайло Тонконогий – голова профспілки автомобілістів і автоперевізників Дніпропетровщини, радник голови Соборної районної ради міста Дніпро. Має 3 вищі освіти – фахівець з міжнародних комунікацій, перекладач іноземних мов, магістр публічного управління, юрист. Громадський діяч – член експертної ради МІУ. Ініціатор створення проєкту прямого фідбеку між пасажирами і перевізниками Дніпра – міський транспортний чат. Неодружений, в активному пошуку. Улюблена страва – курка з яблуками. Хобі – музика, автоспорт. Михайло, ще раз вітаю в нашій студії. Доброго. То знаю, що ви дуже критично висловлюєтесь щодо роботи транспортників нашого міста. І, можливо, ви маєте якийсь такий розроблений план дій щодо покращення транспортної мережі Дніпра. Дивіться, та області. Я розумію, що це на дуже довго, але, можливо, да, там це... 2 хвилинки, так, розкажете дуже головні акценти. Це цікаве питання, воно дуже глобальне, ви правильно зауважили. Я можу сказати тільки таке. Якщо транспортною системою керують дилетанти, які не мають ані транспортної освіти, ані досвіду роботи в транспортній галузі взагалі, і не знають, що таке транспорт зсередини, це призводить до того, що транспорт, в принципі, занепадає. Ну, ми бачили дуже багато років при Януковичі, коли міським електротранспортом керували ставленики місцевих регіоналів, і там навіть позрізали контактну мережу на деяких маршрутах, що зараз міська влада її мала відновлювати. Це ж було за часів Януковича. Це робили люди, які взагалі не мали жодного відношення до транспорту, їх поставили як смотрящих, перепрошую. І вони смотріли за тим, щоб все різалось планомірно на металолом. Добре, дивлячись зараз от на все це те, що відбувається, що б ви змінили в першу чергу? В першу чергу я змінив би склад департаменту транспорту, але це неможливо. Дивіться, шутки шутками, да, жарти жартами. Але сьогодні маємо таку ситуацію, що транспортна мережа міста, ми розуміємо всі, що вона потребує оновлення, потребує модернізації. Але так, як її зараз модернізують, то краще б просто не рухали її, і от все було б як є. У нас 2018 року розпочались нормальні з транспортним департаментом відносини, більш-менш. Ми презентували перший маршрут, який укрупнили в рамках цієї реформи, 125-й. Відмінили кільце, зробили його плечевим і пустили туди за графіком великі автобуси. Тоді там ледь не перекривали Фрунзенський, да, там десь було, але десь півроку-рік минув, ми все налагодили, налагодили його функціонування, і маршрут зараз, ну, можна сказати, практично взірцевий. На сьогоднішній момент його можна назвати взірцевим. Хоча я знаю, що ви за маршрутки у Дніпрі, а не за великі автобуси. Хто таке сказав? Це так чи ні? Ні. Це абсолютно не так. Дивіться, є маршрути, на яких доцільно курсування маломісних транспортних засобів, є маршрути, на яких доцільно курсування середньої місткості транспортних засобів, а є маршрути, на яких доцільно курсування великомістких автобусів. Такі маршрути, знову ж таки, коли ми кажемо про укрупнення рухомого складу, ми маємо створювати належні відповідні умови для цього укрупнення. Я приведу приклад, коли ще починалася моя кар'єра керівника профспілки, 2011-2012 рік. Це був тоді для того, аби пустити великі автобуси ще, ну, зараз вже мало хто це пам'ятає, коли, щоб пустити великі автобуси на житловий масив Перемога, 120-й маршрут,
Для цього відмінили 4 маршрути маршруток, які курсували на перемогу. Аж 4. Вони з центра їхали, з паруса їхали, там, і ще з якогось там десь дива їхали. Всі вони один одного дублювали. І от 4 маршрута відмінили, поставили великі машини. І великі машини там курсують. Вони курсують чітко по графіку, раз на 10-12 хвилин в пік і раз на 15-20 хвилин в позапік. У них є чіткий графік відправлення, який знає кожен житель перемоги, тому що автобуси ходять, перепрошую за таке порівняння, як годинник. Це головне для автобусів, так? Для великого автобуса, так. Чіткий графік – це головне для автобуса. От буквально позавчора чи вчора один зі співробітників департаменту сказав, що зараз вау, ноу-хау, автобуси курсуватимуть тепер за графіком, планово. Він зі своїм одним неповним вищим дипломом, да, однією неповною вищою освітою, невідомо як отриманою, він навіть подумати собі не може, що ці автобуси з 2011 року курсують за графіком, який чітко вже випрацьований, вибудований, і його знає кожен мешканець району без всяких нагадувань, без всяких вивішувань в салоні автобуса, без всього такого. Чому? Тому що, наприклад, беремо той самий 121 маршрут. Відправлення, якщо інтервал між машинами там 10-12 хвилин, то у графіку вони просто нема потреби їм. Тому що реально раз на 10-12 хвилин відправляється машина. Це пікові машини. Поза пік у них раз на 15 хвилин, кожні 15 хвилин години – це їхній графік. Або там, ну, є там деякі години, там, ранішні, наприклад, раз на 20 хвилин. Да? І вечірній час – це раз на 20 хвилин вони відправляються. Всі це знають, у всіх є годинник, у всіх є розуміння, що таке 60 хвилин, як їх поділити на 3. Да? І йому навіть на думку не спало, да, що ці графіки вже всі знають, і вони під них вже всі підлаштовані. Всі жителі, наприклад, того самого паруса та красного червоного каменя. Те саме з житловим масивом «Перемога». Ми знаємо, що в 23:55 відправляється останній автобус, точно відправляється за графіком. Ну, він взагалі має відправлятися в 24:00, да, о півночі, але він, ми всі, знову ж таки, вже всі роками знають, що він відправляється 5-6 хвилин раніше, щоб зупинитись ще на Актобанку, зупинитись ще на цирку, тобто, ну, ще там за 2 квартали підібрати на перших зупинках людей. Але зараз укрупнюються не лише ці маршрути. Я не в тому кажу. Зараз я про те кажу, що просто перший ми окремо зараз поговоримо. Питання в тому, що людина каже про те, що нібито всі автобуси планово до середини весни ми виведемо на роботу по графікам, я можу сказати, що єдині автобуси, які не працюють по графіку, це автобуси оцього нового перевізника нашого Дніпробаса. Тому що навіть той графік, який вони самі собі вивісили за допомогою оцього співробітника департаменту, да, вони і його сьогодні не дотримувались. Тобто нема машин за цими відправленнями. І ну, про це, знову ж таки, я хочу поговорити окремо. Але от зайшов перевізник крупними машинами на 88-й маршрут, да? Це центр Клочко-6, Калинівський зараз, да? Житловий масив. Вже всі знають, коли відправляються ті машини. Знову ж таки, коли інтервал 10-12 хвилин, він в графіку взагалі не має потреби, а коли інтервал, там, ранішні графіки і вечірні графіки, всі знають, що вони відправляються раз на 20-30 хвилин, і вони точно знають, що вони будуть відправлятися в цей час. І люди собі заздалегідь планують свої поїздки, тому що знають, що там є чіткий графік відправлення. Він вже є, люди його вже знають, і він не потребує додаткового анонсування, добре, вивішування і всього іншого. Цей графік, люди його знають, його вивішують одразу, так? Щоб всі дізналися. Навіщо? Цей, знову ж таки, дивіться. Це ті маршрути, які вже давно ходять? Це ті маршрути, ходять, які, ну, це нещодавно, це десь рік тому ж він укрупнився до великих машин. Навіть менше трішки. Той самий 125-й маршрут. Що ми маємо? Ми, коли тільки його започатковували, ми вивісили графіки.
тоді ще. Ну, тоді, скажімо так, оскільки всі звикли до кільцевого маршруту з невеличким інтервалом, да, там, де спринтери працювали, ми його укрупнили до великих машин і вивісили графік їх роботи. Тобто пік – це раз на 10 хвилин, міжпік – це раз на 15 хвилин, ранішній вечірній час – раз на 20 хвилин. Знову ж таки, люди на цей графік навіть не дивились. Вони питали водія, коли скільки? І, знову ж таки, ми знаємо, як поділити на 4 і на 3 наш циферблат. І от по контрольним точкам циферблату відправлялись машини. І зараз відправляються. І всі знають цей графік, його не треба вивішувати ніде. Всі знають, що о 5-й починаємо, о 23-й закінчуємо, останні, перші і останні рейси. Ну, да, це зрозуміло. Люди планують собі вже день, знаючи цей графік чітко. Якщо б його не було, то людям було б на порядок важче. Що скажете щодо 101-го маршрута, там, де почали укрупняти? Щодо 101-го маршрута, там доцільно функціонування, на мою думку, як експерта, діючого члена експертної ради МІУ, як от ви мене представили, до речі, єдиного з Дніпропетровщини представника транспортної спільноти в експертній раді Міністерства інфраструктури. На мою думку, там доцільно функціонування середньомісткових машин. Тобто це, ну, рута, це на сьогоднішній момент, це, скажімо так, той середньомісткий мінімум, який ми маємо за документами. Але там можна укрупнитись до еталона, до якогось там манчика невеликого, 12-метрові тобто машини. Тобто ще середнє між спринтером та великою автобусом. Машиною, так. Да. Тобто там доцільно, на мою думку, функціонування на такому маршруті, він складний, він довгий, з великою змінюваністю пасажирів. Там доцільно функціонування машин середньої місткості. От класичних машин середньої місткості від 40 до 60 пасажиромісць. Я маю на увазі і стоячих, і сидячих вкупі. На сьогоднішній момент в Україні це там Волошки, Еталони, Богдани. Да. Тобто досить великий вибір. Да, тобто, в принципі, є великий вибір наших вітчизняних машин. От буквально там близько десятка Волошок заїхали на 51-й маршрут. Жителі трішки там по... розказували в соцмережах про те, що ой, тепер же ж буде менше сидячих, більше стоячих. Ну, це зрозуміло, це великий автобус, да, там середній автобус. Ой, тепер там буде щось якось їздити рідше, да. Але зараз, знову ж таки, налагодили графік, налагодили інтервали. Машини рухаються так, аби було зручно мешканцям житлового масиву Лівобережний добиратись до площі Старомостової. На сьогоднішній момент претензій до роботи 51-го маршруту немає. Останні графіки просто виконуються маленькими машинами, і все. Тобто на сьогоднішній момент перевізник зробив так, аби навіть за участі великого транспорту, там курсуючи 4 чи 5 великих машин, там близько десятка оцих волошок, інвалідний, ну, з інвалідним пандусом курсує ще середньої місткості Богданчик, атаман, да, і курсує декілька рут. В принципі, зараз, я ж кажу, що 51-й маршрут справляється на 150% зі своєю роботою. Головне, у нас же ж головне, щоб були задоволені пасажири, для кого працюю, да? Транспорт. Так от, пасажири задоволені. Я як людина, яка щодня агрегує сотні скарг на транспорт, да? Навіть, можливо, більше, ніж гаряча лінія мера, я можу сказати, що на 51-й маршрут останнім часом скарг немає. Хоча бачите, як виявляється, коли укрупняється транспорт, так, звісно, одразу мешканцям не дуже зручно. Тобто потрібен деякий час, коли налагоджується графік. Аби вони зрозуміли, що підлаштовується це все під них. Коли вже підлаштовується, звісно, і тоді можна отримати відповідь, так, реально. Так, можна отримати якийсь реальний фідбек, якийсь реальний позитив. Да, людям, я відверто скажу, що коли укрупнився рухомий склад тільки на 51-му маршруті, посипались скарги. Що ой, тепер чекати треба там не 5 хвилин, а 10, 12. Там, знову ж таки, там курсують в пік великі машини. І навіть поза пік вони курсують, в принципі, їздять. Може, якщо може перевізник собі це дозволити, будь ласка. Тобто він порахував економіку, що йому це вигідно. Добре, окей. Коли курсують, там, наприклад, да, середньої місткості машини, інтервал збільшується не набагато, тобто в 2-2,5 рази максимум. Якщо з 5 хвилин це 10-12 хвилин, то нічого люди почекають. Да, але якщо, от, наприклад, якщо ми бачимо… з 5 до 40, от як деякі… О, 76-й маршрут, їздило 45 спринтерів.
Всі були задоволені. О, да, окей, як сільодки в банки, да. Але їдуть. Але їдуть. А тепер як білі люди, але не їдуть. Тобто, розумієте, ну, є така, да, класна... Скільки зараз машин? Прислів'я таке класне. Десь 7-8 машин максимум. Є таке класне прислів'я або шашечки, або їхати. Да? Так от зараз у нас шашечки красиві, зелененькі, да, приїхали. А їхати вони не можуть. Вони їхати не можуть. Їх там 7-8 машин на лінії, вони всі стоять поламані. Бо це по факту. Навіть так. Бо це, тобто, по факту, бо їх не треба чекати, а просто вони поламані. Да, це по факту хлам, який в Європі придбали по ціні металобрухту. Михайле, за останніми новинами дуже часто нелегальні перевізники на мікроавтобусах стають причинами смертельних аварій. Як такі випадки взагалі можна попередити? Ну, дивіться, ми активно зараз цим займаємось разом з поліцією, разом з Укртрансбезпекою. Ми інспектуємо місця стоянки завантаження нелегальних перевізників. Ми намагаємось якомога більше роз'яснювальної роботи проводити. На жаль, от і ваші журналісти теж були з нами в рейді, бачили, що пасажирів вже ж не переконати. Тут дешевше на 20 гривень, швидше там десь в півтора рази, наприклад, да, чи в два. Але тут маленький автобус, який злетить в кювет, зігнеться як картковий домік. Да? Реально. І ніхто нічого, ну, вони не розуміють. Поки їх не стосується це, вони це не розуміють. Я так розумію, ця проблема стосується більше не міського транспорту, а ніж міського. В міському сполученні у нас по факту 99% працюють нелегально. Бо міська влада в порушення норм чинного законодавства вже 4 роки не проводить конкурс на пасажирські перевезення. Вони укладають по 3 місяці договори. Але ж договір складено, що це мається на увазі нелегально, чи що ви маєте на увазі? Тимчасові договори, які укладаються більше, ніж один раз, вони є поза законом. Тобто, якщо глибинно дивитись в проблему, у нас всі перевізники зараз нелегальні. Окрім тих, які, наприклад, наново там отримали маршрут. Тобто, ну, з одним перевізником можна тільки один тимчасовий договір укласти. Після укладання договору потрібно що зробити? Оголосити конкурс. Чи знаєте ви, яка ситуація в інших містах України? Знаю. Конкурси оголошуються, проводяться. Тому до інших міст і заходять і інвестиції, і все інше. Ну, дивіться. Як приклад. Наприклад, беремо, ну, в місті Дніпрі в 2013 році відбувся конкурс, да? Щоб далеко не ходити. На цей конкурс люди завезли, конкурс був інвестиційними зобов'язаннями, а не автобусами. Після проведення конкурсу у, здається, серпні місяці, за осінь, ну, в принципі, за півтора місяці після конкурсу перевізники навезли сюди майже 600 нових машин. Це були здебільшого еталони рути, потім це були пасажирські спринтери, це були багато машин, отаких, як зараз курсують, наприклад, по 115-му маршруту, да, такі, як курсують там, по 37-му, зараз вони тоді на 88-й йшли, там, ну, наприклад, таке. Тобто це люди зробили інвестиційні вкладення, дуже великі, в транспортну інфраструктуру нашого міста. Це мільярди. Мільярди гривень. Це здебільшого кредитні кошти. Вони були запозичені під оці договори п'ятирічні. По-перше, зараз своєї фінансової подушки у жодного підприємства немає, щоб взяти великий кредит. А банківські установи не дадуть гроші під тимчасовий договір. Тільки коли, ну от, наприклад, да, якщо от у вас є тимчасовий договір, ви до мене прийшли, я банкір. Каже, дайте мені гроші. Скільки? Стільки. Треба купити там автобусів. І я вам кажу, ну дивіться, от у вас є тимчасовий договір. Прийде інший перевізник, купить автобуси краще, ніж ви. Або краще сподобається комусь, хто в комісії сидить. Або в департаменті. Неважливо. Тимчасовий договір розривається. Тимчасовий договір розривається, навіть не розривається. Він припиняється по дії, 3 місяці він діє. Через 3 місяці вам кажуть, вибачте, забирайте свої автобуси, у нас є інші. Ви залишаєтесь з автобусами без роботи. А я, як банкір, я залишаюсь без грошей. Бо я ці автобуси, навіть якщо їх у вас заберу, я нікуди не діну. Добре, що робити? Треба укладати конкурси, треба проводити конкурси, треба заключати договори, не тимчасові, а постійні.
треба робити все, щоб, ну, по факту, да? Треба робити все, аби ми мали змогу, як галузь, бути конкурентоздатною і на ринку кредитів, на ринку банківських послуг. Тому що ми приходимо до банкірів, вони кажуть, ми не дамо кредити. Так, звісно. Ви... Бо є тимчасовий договір. Тимчасовий договір ніхто його не дасть. Михайло, а що з переобладнаним транспортом? Я так розумію, що це велика проблема, так? Це, можна сказати, велика-маленька проблема. Да, тому що переобладнаний транспорт, якщо дати нормальні умови роботи, то переобладнаний транспорт зникне сам собою. Тому що перевізнику буде вигідно придбати оригінальний пасажирський автобус або малої, або середньої, або великої місткості. Зараз не заборонений переобладнаний транспорт? Заборонено їм тільки виходити на конкурси, працювати їм не заборонено. Угу. На сьогоднішній момент маємо таку ситуацію, що на конкурси перевізники виходять оригінальним пасажирським транспортом і потім замінюють його на лінії на переобладнаний такого самого класу. І з цим майже нічого вдіяти неможливо. Коли ми заборонимо регулярну пасажирську експлуатацію такого транспорту, от тільки тоді на законодавчому рівні ми доб'ємося цього, тільки тоді ми зможемо все це прибрати на законному рівні. А ви писали про те, що більше 20 спринтерів їздять по лівим документам. І в основному це передмістя, але в місті теж є такі випадки. Скільки взагалі є якась статистика нелегалів, ну, вже тільки, вдалося виявити? Тільки за останній місяць співробітниками поліції разом з нами або не разом з нами в рейдових перевірках було вилучено, здається, чи 4, чи 5 машин. Я точно не пам'ятаю, але десь стільки. Тобто ну, на сьогоднішній момент, це, якщо б це була десь одна машина якась, чи там, не дай Боже, дві, а тут вже майже 5 машин, і це за місяць. Тобто це ще глибоко не копали. У нас на сьогоднішній момент дуже погана з цим ситуація, тому що до недавнього часу номерні агрегати взагалі не звіряли, да, на малих автобусах. Ну і, власне, от зараз почали, коли поліціянти це робити, вони стикнулись з кричущими невідповідностями. Я так розумію, що ви зараз входите до складу обласної комісії з перевірки роботи перевізників при ОДА, так? Так. І це ваша співпраця з обласною Дніпропетровською адміністрацією, як вдалося налагодити? Чи підписані якісь документи, меморандуми про співпрацю? Дивіться, знаєте, є така класна річ, така класне прислів'я, що коли нема чого робити і нема грошей, треба проводити наради і підписувати меморандуми. Треба усвідомлювати те, що коли підписується якийсь папірець, який не має юридичної сили, декларативний, то він, ну, їм можна сходити за призначенням в приватну кімнатку. Треба брати і працювати. От мені, тобто чим подобається обласна влада? Тим, що вони кажуть, хто працює, той приходьте і працюйте. Хто базікає, той навіть не приходьте. Тобто вони з радістю залучають активістів. Да, да. Я ж кажу, що у нас така транспорту. Ситуація склалася, що вони ще багато років тому був такий діалог з громадськістю, що хто хоче працювати, приходьте, працюйте з нами поряд, ми дуже будемо раді. Дуже відкрита комунікація. Да, хто хоче побазікати, просто до нас навіть не заходьте. Базікайте десь там на стороні. І ті, хто вибрали працювати, от в їх числі і я, ми спокійно налагодили співпрацю і працюємо. Працюємо плідно, до речі, розривались договори, проводились конкурси, нові перевізники, сотні мільйонів гривень інвестицій, десятки мільйонів податків в області з'явились нові і все інше. Тобто ми реально працюємо, результати нашої роботи, вони реально, можна їх показати, пощупати, да? Їх можна відчути і їх вже відчувають десятки тисяч жителів нашої області. Якщо ви приходите перевіряти, так, міський транспорт, наприклад, або обласний, так, і офіційно ви маєте право перевіряти. Так. То розкажіть тоді. Про що можна розказати? Ну, ви як голова профспілки? Я не як голова профспілки, я як член робочої групи. Як голова профспілки я входжу в цю робочу групу з перевірки, і я маю право, яке надано розпорядженням губернатора,
В складі цієї групи разом з поліцією, разом з Укртрансбезпекою, разом з іншими членами робочої групи перевіряти роботу перевізників на маршрутах Дніпропетровської області. Що саме перевіряєте? Перевіряємо як комплектацію транспортних засобів, так наявність візуальної інформації, так, наприклад, ті самі трафарети, інформація про пільги, інформація про пасажирські місця, інформація про перевізника, все це має бути. Потім аптечки, вогнегасники, обов'язковий технічний контроль, страхування робочого місця водія на приміських та міжміських перевезеннях. Все це ми перевіряємо і все це ми, якщо немає у автобуса чогось такого, паспорт маршруту. Тобто дуже-дуже багато критерій. Що ви робите, приписи якісь? Ми складаємо акти комісійні. Ці акти передаються робочому органу, тобто співробітникам департаменту профільного обласного. Вони на основі цього роблять приписи на усунення недоліків до перевізників. І потім робоча група через місяць-два знову перевіряє цього перевізника на цьому напрямку. Якщо повторно виявляються неусунутими ці недоліки, то знову ж таки складається повторний акт, направляється в департамент, департамент вже направляє договір, попередження про розірвання договору. Зрозуміло. А як реагують взагалі водії, перевізники? А як вони можуть реагувати? Ну, скажімо так, деякі водії, які нормальні, адекватні, вони самі перевіряють перед виїздом. От я, наприклад, да, оскільки я все ж таки голова профільної профспілки, я от бачу водія, я можу чітко сказати, якщо це там мій член профспілки, я можу сказати, що от у цього водія можна навіть не перевіряти, там все нормально. От коли робоча група, я кажу, от у цього можете не заходити. Вони кажуть, ні, ти лабіруєш цього водителя, зараз перевіримо. Зайшли, перевірили, все нормально. Я кажу, ну я ж знаю, бо цей водій, він чистоплотний, акуратний, адекватний. А я кажу, там сидить водій, у якого немає. Я точно знаю, що чогось може не бути. От там трафарета заднього нема, бо він його не повісив. Да, він десь валяється, відклеївся. Да, от там щось іще. Він реально, він валяється десь там під сидінням. Ну він його просто не повісив, бо він не чистоплотний водій. Він веде акуратно машину. Але як водій, хазяїн машини, да, за яким вона закріплена, він не чистоплотний. У нього там нема трафарета, у нього там десь він протермінований вогнегасник, у нього там брудна аптечка лежить. Да, десь там вона зашугана. І ще таке. Тобто, ну, я вже за стільки років, скільки я працюю, вже 9-й рік, точніше, вже 9-10-й, з 2011 року, я вже знаю майже більшу половину водіїв і транспортних засобів, і всіх перевізників, хто як відноситься до виконання своїх обов'язків на маршрутах. І можу, я ж кажу, що майже от просто бачу автобус, бачу водія, кажу, так, в цей автобус можемо навіть не заходити, тут все в порядку. Зайшли, перевірили, все в порядку. В цей автобус можемо зайти, там, ну, може щось таке дрібне бути. А от там стоїть автобус, наприклад, от там перевізник, він взагалі нехтує там всім, чим тільки можна. Да? Зайшли, перевірили невідповідність місць, встановлено два місця замість аварійного виходу, аварійний вихід погано закривається, відкривається, скло бите переднє. Ми такі стоїмо, а як ти взагалі виїхав? Каже, а що таке? Ну такий перевізник, такі водії, от вони там зібрані не, десь. Незамітно. Да, ну, так, да, ну, не будемо загострюватись на назвах перевізників, вони всі все самі знають, на яких напрямах і де вони працюють. А потім, знову ж таки, мені телефонують представники того перевізника і кажуть, Михайло Маркович, а ви ж нечесно виписали нам це саме, ви ж знаєте, які дороги, у нас же стекло вчора розбилось. Я говорю, а сидіння у вас, коли докрутились, теж вчора ввечері водій сам скрутив чи докрутив? Михайло, наприклад, 28 місць за техпаспортом, в салоні 30. Навіть таке буває. Да, просто два місця встановили замість аварійних дверей. Ну, тобто шлях до аварійних дверей перегороджений сидіннями. У мене такі очі були. Ну, я ж не, розумієте, я не можу самостійно там на це повпливати, але в складі комісії для того у нас є представник замовника перевезень, представники Укртрансбезпеки, представники поліції, представники профспілки, представники там ще певних громадських організацій, щоб всі бачили, що ми робимо. Тобто це така складена, точніше, робоча група, да, звідна, в якій всі зібрані, всі контролюючі органи, всі ті, хто бажає здійснювати з нами цей контроль. І ми можемо собі дозволити об'єктивно судити про те, що перевізник або ставиться нормально до своїх обов'язків, або нехтує ними.
Так, на жаль, маємо такі випадки, і з них виходять такі проблеми, так, наші, да. Це як заробітна плата водіїв і такі інші. Заробітна плата водіїв – це окрема проблема, про яку можна годинами говорити. На сьогоднішній момент маємо дуже низьку зарплату середню. Яка середня заробітна плата? Середня заробітна плата коливається від 8 до 10 тисяч гривень на місяць, і з неї половина йде в конверті. Навіть так. Да. Тобто ми колись, десь 4-5 років тому, ми домоглись того, щоб майже всі перевізники, майже всіх водіїв пооформлювали. І то є поодинокі випадки, коли не будемо далеко ходити, Кривий Ріг. Ну, ми туди не доїжджаємо в силу того, що об'єктивно далеко. Поліція застукала водія на приміському маршруті. Не те, що там без путівки, без ОТК, то взагалі окрема пісня. Да, скажімо так, це вже відповідальність перевізника. Без категорії, з категорією Б водій їхав на спринтері, на пасажирському, віз людей. Причому він віз по сілам людей, тобто це, ну, там спринтер був набитий не просто вщент, а люди просто вивалювались там з вікнах, у вікнах стирчали. Поліція зупинила і бачить, ну, що водія ОТК немає, того немає, цього немає, комплектації немає, ні аптечки, ні вогнегасника, нормально, ну, тобто спринтер розвалюха по факту. І ще й категорія тільки Б. І вони такі теж, у них отакі очі, як взагалі таке можливо? Як взагалі таке можливо? Ну, у мене вже лежить на вайбері копія офіційного листа, який був направлений. Будемо розривати там договір. Таке просто нереально. Нереально терпіти такі перевірки. Добре, що є такі перевірки. Михайло, на жаль, у нас вже закінчився час. Я нагадаю, що в нашій студії був Михайло Тонконогий, голова профспілки автомобілістів та автоперевізників Дніпра. Дякую вам за розмову. Дякую. На все добре. We'll be right back.